Я живу в селі Шевченкове. Зазвичай після такого камінауту, з того, як я кажу, що я живу в селі, відношення людей до мене абсолютно змінюється. Я бачу, як змінюється їх вираз в очах. Чомусь село воно асоціюється з коровами або глиняними хатами, або із тими, і з іншими одночасно, але це все одно не дуже круто. Спільноти і спільнотою робити якісь зміни.